Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини» в студії Андрій Усов. Сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко основні теми випуску. Шевченківський суд Києва продовжив термін досудового розслідування у справі Владислава Мангера до 3 липня. Сьогодні останній день, коли можна було розмитнити автомобіль за зниженою ставкою акцизного податку. Що чекає на херсонців, які не встигли цього зробити? А зараз про це та інше детальніше. Шевченківський суд Києва продовжив термін досудового розслідування у справі Владислава Мангера до 3 липня. Зважаючи на виняткову складність вказаного кримінального провадження, найкоротшим строком, який достатній для потреб досудового розслідування, для проведення завершення вищезазначених процесуальних дій і завершення досудового розслідування кримінальному провадженні є 11 місяців. У зв'язку з цим прошу продовжити срок досудового розслідування кримінальному провадженні до 11 місяців, тобто до 3 липня 2019 року. Розуміючи, що якщо справу передавати до суду зараз і змінювати кваліфікацію, то це буде мати великий публічний негативний резонанс. Тому сторона обвинувачення тягне справу до літа для того, щоб спав такий суспільно-політичний резонанс і щоб десь влітку, в липні чи в серпні вже спокійненько передати справу до суду і вказати, що там вже не вбивство, а середні чи тяжкі тілесні ушкодження. Нагадаємо, торік у липні радницю херсонського мера Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. За 3 місяці вона померла в столичній лікарні. У грудні правоохоронці оголосили підозру в організації нападу Олексієві Левіну. Той з України виїхав. СБУ оголосили його в розшук. Крім Левіна, в справі ще 6 підозрюваних. 4 зізналися в скоєнні злочину. Ще один співпрацювати зі слідчими відмовився. 6 Мангер провину заперечує. У Херсоні з'явилися вулиця імені Катерини Гандзюк та сквер Дениса Лошкарьова. На засіданні Херсонської міської ради, яке відбулося 22 лютого, депутати ухвалили рішення перейменувати 2 міських топоніми. За проголосували 38 депутатів. Вулиця Лютеранська носитиме ім'я вбитої радниці Херсонського міського голови Катерини Гандзюк. Також цим рішенням передбачено надання статусу скверу зоні зелених насаджень на розі вулиць Купецької та Мостової. Її депутати вирішили назвати сквер імені Дениса Лошкарьова. Нагадаємо, Денис Лошкарьов загинув 15 грудня 2018 року від кулі снайпера. Він був учасником Революції Гідності, засновником Херсонської самооборони, захисником міста від проросійських сил та волонтером. Сьогодні на сесії Херсонської міської ради було прийнято рішення перерахувати 130 тисяч гривень для підключення професійного суднобудівного ліцею та гуртожитку на Острівському шосе до міського водогону. Більше про ситуацію дивіться далі. Там проживає 79 сімей і дуже... Там проживає 500 студентів та 79 сімей. Суднобудівний завод воду подавав, але ліміт малий – 500 кубометрів. Цього вистачило тільки на 2 тижні. Вони без води вже 9-ту добу. Це надзвичайна ситуація. Сьогодні, я думаю, колеги підтримають. Ми проголосуємо за цей бюджет і це питання буде вирішено. Не дуже велика сума – 150 тисяч гривень, а проблема санітарно-гігієнічна та соціальна. 130 тисяч передбачено на виконання цих робіт в проєкті бюджету, який буде зараз розглядатися і, сподіваюся, прийматися. Бо дійсно там проходить мережа від свердловини з гідропарку поруч. І якщо суднозавод не має можливості подавати цю воду, то отримали завдання управління капітального будівництва терміново підключити. Там 65 метрів мережі трубопроводу треба прокласти. І обіцяють, що на кінець дня, сподіваюся, на завтрашній ранок вода в ліцеї буде. На сесію прийшли мешканці цього гуртожитку. Вчора вже почались роботи нас. Вчора міськводоканал почав роботи. Це вони почали робити авансом. І ми тут зараз, щоб попросити кошти з міського бюджету. Дуже багато сиріт проживає в нас, а також наших працівників ліцею в цьому гуртожитку. І самі розумієте, яка ситуація склалася в нашому ліцеї. Тому ми прийшли сюди попросити допомоги, щоб на виділення коштів. Ми сиділи тут якраз на сесії, коли нам позвонили і сказали, що прямо сюди позвонили і сказали, що нам підключили і пішла вода. Роботи виконували управління капітального будівництва міської ради.
Тобто ж роботи виконують вони. Я так думаю, що кошти ці підуть на пряму управління, щоб їм заплатити роботи. А воду вже підписали, мені тільки що теж збросили на телефон, що підписали технічну угоду на подачу води на 1625 кубів на місяць. Світлана Піцан, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, суднобудівний ліцей та гуртожиток були без води 8 днів. Їм підвозили технічну воду рятувальники. Бачила це наша кореспондентка Ольга Ляшенко. Це черга за технічною водою, яку привозять рятувальники. Запасаються так люди з 14 лютого. Погано без води. На етажах чуть-чуть запах є, звісно. Конечно, спасибо все, що хоч таку воду привозять. Печально, що в нас сложилась така ситуація. Прикро, що сталася така ситуація. Нам доводиться носити воду у відрах. У нас багато маленьких діток, і в мене двоє внуків, які сироти. Мати їх загибла. Один з них інвалід. Чому невчасно прийняти рішення, що була вода у людей? Вода і в гуртожиток, і в ліцеї подається від свердловини суднобудівного заводу. До 2018-го підприємство надавало 1100 кубів на місяць. Цьогоріч, говорить мешканка гуртожитку Оксана Насаньова, ліміт зменшили до 500. Директор Херсонського водоканалу Михайло Чемериз говорить, що такої ситуації можна було уникнути, підключивши гуртожиток і ліцей до міських мереж 2-3 роки тому. Сьогодні останній день, коли можна було здійснити митне оформлення автомобіля, придбаного за кордоном, за зниженою ставкою акцизного податку, тобто за коефіцієнтом 0,5. Ті, хто встиг раніше подати документи на здійснення цієї процедури, можуть забрати їх сьогодні до опівночі. Всі інші власники автівок на іноземних номерах із завтрашнього дня розмитнюватимуть за вищим коефіцієнтом. Що чекає на тих, хто не скористався такою пільгою, розповів Валерій Косій, начальник митного поста Херсон Центральної митниці ДФС у Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Для автомобілів з невеликим об'ємом двигуна і датою виготовлення, не більше там 2-3-4 років, майже нічого не зміниться. Тобто акцизний податок незначно збільшиться в абсолютних цифрах. Для старих автомобілів так, там суттєве збільшення податку і загальна сума, яку потрібно буде сплатити за митне оформлення таких автомобілів, вона старих, я маю на увазі, вона збільшиться десь у середньому на 1000 доларів США. Сьогодні на майданчику Херсонської митниці 8 автівок на європейських номерах, власники яких встигли подати документи у пільговий період. Олексій Щирюк розповів, що поспішав встигнути оформити потрібні документи до 22 лютого. Процес у мене вже закінчився, слава Богу. Процес у мене вже завершився. Це за часом забрало близько 7 днів. За великим рахунком, вся робота складається у співпраці з митним брокером. Все, що він говорить, я виконую. Він готує усі документи. Процес завершився, на щастя, пройшов усі інстанції. За 3 місяці, протягом яких власники авто на іноземних номерах мали змогу оформити свої автомобілі, на Херсонщині до митниці звернулося трохи більше 200 людей. У нас рахунок іде на сотні автомобілів взагалі за весь період. Тоді як по всій Україні рахунок іде на сотні тисяч. Переважно це здійснюється це митне оформлення автомобілів, переважно у прикордонних митницях. Волинська, Львівська, Закарпатська. Валерій Косій додає, що певна кількість людей не зацікавлена в розмитненні автівок, перевезених з Європи через низьку їх вартість. Підтверджує це і Олексій Щирюк, який ділиться досвідом своїх знайомих. Я дуже багато сталкувався з друзями. В мене багато друзів, знайомих, у яких автомобілі коштують 500-600 доларів, а їх розмитнення коштує 2,5-3 тисячі доларів. То, звичайно, вони відмовились це робити і вивезли машини за кордон. У мене авто більш високого класу, тому мені було дійсно вигідно. І наша ринкова вартість такого авто на пару тисяч доларів дорожча, ніж я її придбав і оформив.
23 травня – останній день, коли українці можуть легалізувати автомобіль, придбаний у Європі. Ті громадяни, які, в яких закінчився, які є порушниками режимів, тобто тимчасово ввезення або транзиту, вони будуть відповідно нести адміністративну відповідальність. Максимальний штраф адміністративної відповідальності – 170 тисяч гривень. Наталія Тимофієва, Олександр Шепель, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, пільговий період для розмитнення авто розпочався 25 листопада минулого року. На той момент, за офіційними даними, на території України перебувало близько 640 тисяч автівок з європейськими номерами. Неофіційна статистика інша – 2,5 мільйони. Як повідомляють у фіскальній службі, станом на 19 лютого 2019 року легалізовано близько 200 тисяч автівок. За них власники сплатили понад 12 мільярдів гривень, які будуть спрямовані до пенсійного фонду. У Херсоні проходить соціальний фотопроєкт «Не інстамама», покликаний показати життя молодих мам у декреті. Сьогодні наша знімальна група побувала за його лаштунками на першій фотозйомці. Фотопроект «Не інстамама» ініціювали молоді мами для таких, як самі, щоб показати реальні декретні будні. Через гонитву за ідеалами інстаграму багато дівчат відчувають стрес, говорить ініціаторка проекту Марія Козлова. Щоб його подолати та показати природність того, що відбувається, і був створений проект. Фотопроєкт «Не інстамама» з'явився нещодавно, мабуть, коли я сама пішла в декрет. І зрозуміла, наскільки відрізняється картинка, яка презентується у соціальних мережах, ЗМІ. Коли мами доглянуті, і ти дивишся на ці картинки, і розумієш, що ти не встигаєш за ними, в тебе просто не вистачає ресурсів, і я зрозуміла, що є і зворотна сторона материнства, яку мами не хочуть показувати, тому що соромляться осуду суспільства, тому що не хочуть показувати якісь свої прорахунки. І виникає ось цей дисонанс між тим, що є, і тим, що презентується. І ми хотіли показати, що це нормально, це природньо. І те, що відбувається у побуті, це частина материнства, і від цього нікуди не дітися. Фотографувати дітей можна тільки граючи, говорить фотографиня проекту Катерина Артеменко. Зйомка постановча. Перед початком обов'язково беремо письмовий дозвіл на зйомку в обох батьків. У нас буде готування. Так, на кухні насправді дуже багато діти вміють чого виробляти. Достатньо відвернутися на хвилинку, як борошно, яйця, все може бути де завгодно, якщо навіть секунда, справу зроблено. Якщо є домашні тварини, ми дуже сподіваємося, що наша кішка захоче до нас приєднатися, то це може бути ще більшим бамом на кухні. Це ми спробуємо показати сьогодні. Данилу 2 рочки, він готовий до зйомки. Весело. Біле. Ну, як це, отак приблизительно проходить процес зйомки. Перша учасниця проєкту – практична психологиня і молода матуся. В кожної жінки своя історія, говорить Анастасія Соболь. Проєктом зацікавилася і як мама, і як фахівець. Практики в своїй, в роботі я часто дуже зустрічаю молодих мам. У практиці своїй на роботі я часто зустрічаю молодих мам, які страждають навіть не від післяродової депресії, а від того, що вони прагнуть бути ідеальними. Мамою, яка все встигає, все в неї виходить. Вона весь час гарно виглядає, але на практиці виходить не завжди так. І через це молоді матусі переймаються, страждають, що з ними щось не так, що вони інші. Чому у всіх виходить, а в неї ні? Я і своїм прикладом хочу показати, адже я теж молода мама, що в реальному житті може бути по-різному. Може бути все ідеально і гарно, а може десь щось недоробити. І це нормально. На кухні сьогодні печуть млинці. Учаснику проєкту Данилу подобається процес приготування тіста. В кадрі те, що зазвичай не показують в інстаграмі, говорить Анастасія Соболь. Даня, на удивлення, ввійшов в роль зразу ж буквально. Даня увійшов в образ, виконував усі завдання. В принципі, для нього це веселище. І для нас теж. Завершити проєкт планують наприкінці літа. Сьогодні заявки подали 12 учасників. Після того, як ми зробимо фотовиставку, це будуть друковані фотографії, ми хочемо зробити благодійний аукціон для підтримки дітей з дитячого будинку або малозабезпечених родин. Олена Протопопова, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон.
Олена Михайленко, директорка галереї Гавдзинського у Новій Каховці, майстриня та дослідниця старовинних технік вишивання. З нею поспілкувалися наші кореспонденти. Вишивальна історія дуже цікава. Ви знаєте, ніколи не думала, що, так сказати, не в молоді роки почну вишивати. Займаюся цим буквально півтора роки. Все, що тут ви бачите, це створено за півтора роки. Наш депутат Діана Іваннікова якось позвонила до мене і каже: «Ліна, у вас так багато проходить виставок, є можливість грант виграти». Виграли ми грант, написали його, ну і, звичайно, з чим ми поєднали? Звичайно, з вишивкою. Так і називався цей грант, така програмка була «Вишивка єднає Україну». Ми поїхали до міста Львова. Були в місті Дрогобич, там, де музей світлиця Мирослави Кот. Ми були в місті Трускавець, дуже цікавий музей Біласа. І коли були в Львові, попали в майстерню Роксоляни Шемчук, може, чули про таку. Вона і вишивальниця, і вона збирає, колекціонує вишиванки старі, стародавні. І коли я попала в ту майстерню, напевне, звідти вийшла зовсім другою людиною. Українців треба заносити до книги рекордів Гіннеса з вишивання, говорить Олена Михайленко. Шкода, що Південна Україна представлена мало порівняно з іншими регіонами. Сьогодні майстриня вишиває сорочки та сукні, експериментує з кольорами та досліджує стародавні шви і втрачені техніки вишивання. Вишивати хрестиком, я так вважаю, набагато важче, дуже довше, тому що тут ті шви, от якщо ми будемо розглядати, я вам трошечки розкажу назву тільки тих швів, то язик спочатку, перші рази, коли я чула назву тих швів, я думала, що я ніколи не запам'ятаю, не за що їх буду вишивати. Ну, зараз вже вишиваю. Так і творимо сину на 30 років. Він казав, не вже встигла, так встигла чорна сорочка, яку ми побачимо, то йому вишита на 30 років. Ну, не зупиняє, звичайно, весільна сорочка буде для малого. І саме цікаве, що я вишиваю тільки те, що можу одягнути на себе або на свою дитину. Одна знайома вишивальниця сказала: «Олена Дмитрівна, тому так швидко вишиває багато, тому що люби наряжатися». Так, люблю наряжатися. Це перша сорочка, яка була вишита після відвідування Львову. Сорочка, яка притаманна Поліссю, це Рівненська область. Тут занизування. Шов називається занизування. Олена Михайленко буває на фестивалях, спілкується з іншими вишивальницями України. В кожному регіоні свої візерунки та техніки. Деякі поступово зникають, розповідає майстриня. І відшукати зразки можна лише на старовинних сорочках в музеях. Це остання робота, яка в процесі ще, вона перед я вишила, це, я казала, це Східне Поділля, Вінницька сорочка, яка також Лідія Бебешка, я в неї брала цю схему, спілкувалася з нею, взагалі по схемі там іде тільки одна полоса і косоворотка. Навколо себе майстриня гуртує інших вишивальниць Нової Каховки. Свої зібрання вони називають клубом вишивальниць. Разом жінки відроджують традиції південноукраїнської вишивки. І навесні, розказала нам Олена Михайленко, разом вишиватимуть великий рушник Херсонщини. Олена Протопопова, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та канал у YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. А наступні таврійські новини о 20:30. До побачення.